складні часи найвразливіші верстви населення страждають найбільше. Чи вдалося виїхати та як влаштувалися в іншому житті люди, які цього потребували? І ми дізнаємося від гостя, вже є у нашій студії. Це Анна Кириченко, керівниця Центру медичної та соціально-педагогічної реабілітації «Дніпро Sensory World», директорки благодійного фонду «Генофонд майбутнього». Аню, дуже раді вас бачити сьогодні у нас. Дякуємо, що прийшли до нас. І, звичайно, будемо говорити зараз про тих, кому найбільше зараз потрібна допомога. Отож, це люди, якими ви опікуєтесь, це дітки, які не можуть жити без допомоги. Чи вдалося їм переїхати, чи вони залишились, можливо, тут, але все одно продовжують займатися тим, чим займалися раніше, і взагалі, як вони вдосконалюють своє життя зараз, хоча я розумію, що це дуже важко, мабуть, зробити. Доброго дня, Юлія, щиро дякую за запрошення. Коли почалась війна, мабуть, всі ми стали досить вразливими, так, оскільки це досить непередбачена ситуація. Щодо моїх підопічних, це діти з особливими освітніми потребами, з розладами аутистичного спектру, то я б не сказала, що всі миттєво почали замислюватись про переїзд деінде. Звичайно, в кожній сім'ї відбувалася своя особиста трагедія. Трагедія не тільки прийняття чи неприйняття війни, так, а і та ситуація, коли дитина з особливими потребами потребує, як правильно ви сказали, додаткової якоїсь опіки, так. Але завдання нас, мабуть, так, по-перше, убезпечити те середовище, де знаходиться така дитина, якщо ми говоримо про особливі потреби, так, і максимально організувати цей простір для того, щоб дитина могла у себе вдома, в Україні, отримувати якісні реабілітаційні послуги. Оскільки дуже багато дітей і їхніх батьків постали перед дилемою. Справа в тому, що просто так не можна взяти дитину, особливу дитину, і кудись поїхати. Ну так, це треба приготуватися, звичайно, щоб їй було комфортно. Можливо, це ще гірше буде для неї. І ви знаєте, справа не тільки в умовах, в яких проживає дитина, що треба з собою зібрати, яку валізу чи ні. Так, деякі діти, припустимо, з розладом аутистичного спектру, їм інколи важко переходити навіть з однієї аудиторії в іншу. Про що йдеться, що якщо ми раптом візьмемо дитину і поїдемо взагалі десь за кордон і будемо адаптуватися до нових умов. Так, саме ось так розмірковували дуже багато батьків, і дуже багато батьків таки залишились в Україні. Так, і зараз ми намагаємося створити максимально комфортні для них умови, щоб і надалі діти могли отримувати якісні послуги. Так, вони можуть вчитися, і вони, звичайно, займаються розвитком. І якщо в такої дитини є родина розуміюча, і є ще фахівці, це педагоги, це вчителі, це от ви, як керівниця, яка знає, що потрібно, що в першу чергу треба, а що можна потім, і так далі. Тобто ви це все розумієте, цю ситуацію, і ви можете надати усі ці комфортні послуги для таких дітей. Чи зараз є такі проблеми, з якими вони зіштовхуються? Немає світла, немає тепла, довго не було води, і це теж вирішували. Тобто, насправді, ми зіштовхуємося просто, звичайні люди, які нібито повинні переносити проблеми, і нам складно, а діти з особливими потребами ще більше вимагають того, щоб це все було, так? Як ви вирішуєте? Ви знаєте, батьки, які мають особливих дітей, так, вони максимально загартовані вже, мабуть, були і без війни. Як створити такі умови, так? Ну, по-перше, убезпечити. Безпека понад усе, звичайно. Тобто ми маємо спочатку організувати себе, тобто колектив, щоб максимально кожен розумів свої функціональні обов'язки. Звичайно, щоб батьки, діти отримали певний інструктаж, так, для того, щоб якщо лунає тривога, чи летять ракети, чи відбувається серйозна ситуація, щоб ми могли без затримки реагувати і правильно реагувати. Так, і що треба робити? Є поруч бомбосховище, коли почалась війна. Ми особисто з моєю старшою донькою облаштовували бомбосховище, перевозили водичку туди і так далі. Тобто ми вже був такий прецедент, що ми з дітьми
ми були в бомбосховищі. Угу. І це взагалі треба було організувати і ще і налаштувати дітей. Як вони взагалі реагують на стреси? Ви розумієте, кожна особлива дитина, це їх не можна... Вони всі різні, звичайно, я розумію. Кожна але своя може... особливість. Хтось приймає це навпаки, як якусь пригоду, якщо доведеться перейти через дорогу і потрапити в бомбосховище. Так, у мене прекрасні фахівці, які максимально сконцентровані в такій ситуації. Вони можуть навіть в бомбосховищі активно залучити дітей до гри і для того, щоб ось оці стреси дитина не отримала. Все ж таки. Тому життя продовжується. Головне – адаптуватися, але, звичайно, безпека понад усе. Це справді потрібно викладачеві самому бути сильному, сильнішому за будь-які різні ситуації. Тобто тримати дітей і тримати рівновагу – це, мабуть, зараз потреба номер один. І ось наші педагоги вже себе показали, вже є багато прикладів, коли вони на собі витримували усе і потім рятували. І ми знаємо, скільки і постраждало різних людей і як вони реагували дуже швидко. Так, ми знаємо, що зараз на таких людях взагалі тримається уся Україна, і розуміємо, що в будь-яких стресових потрібних ситуаціях педагоги – це перші, це ті люди, на яких можна покластися. Чи зараз проходять якісь додаткові курси, можливо, чи проводите ви семінари, тренінги для того, щоб можна було більше надолужити, щоб можна було дізнатися про нові потреби і, можливо, втілити у ті життєві труднощі, з якими ми зараз живемо? Так, взагалі ми сприйняли початок війни як такий прорив. Так, і зараз ми дуже багато працюємо і над грантовими заявками, які навіть не заявками, конкурсами, і виграємо ці конкурси. Ми відкрили в цьому році школу, спеціалізовану школу для таких дітей за допомогою донацій. Тобто максимально долучається світова спільнота до допомоги таким діткам. Це пацієнтські організації завдяки саме швейцарській пацієнтській організації, яка опікується особливими дітками. Ми відкрили ось такий наш перший клас для діточок. Звичайно, також ми працюємо і з державними установами. Взагалі, більше того, ми сконцентрували всю свою увагу і працюємо в рамках державно-приватного партнерства. Тобто ми працюємо як приватний заклад реабілітаційний і разом з спеціалізованою школою інклюзивно-ресурсного центру від собі. Так, де, звичайно, абсолютно на безкоштовній основі фахівці цієї прекрасної державної школи надають онлайн-послуги нашим діткам. А вже наші фахівці, які знаходяться поряд з такими дітьми, звичайно, це йде онлайн-освіта, величезний екран. І наші фахівці допомагають дітям засвоювати ці знання. Тому що говорити для особливої дитини про якість онлайн-освіти, освіти. Так, важко. Якщо ресурсна здорова дитина, в принципі, може сидіти біля комп'ютера і виконувати всі побажання вчителя, тобто інструктаж, особливо дитина не буде цього робити, звичайно, так? Ось. Та ви знаєте, і не всі. Є багато зараз дітей також до онлайн-навчання ще не зовсім прилаштувалися. Звичайно, що краще було б, аби вчитель був поруч і міг допомогти, але маємо, і зараз добре, що є такі можливості, що світова спільнота може приєднуватися і долучатися до такого загального процесу. Так? Тобто є ті фахівці, які можуть допомогти розібратися з онлайн-навчанням. Це чудово. Я знаю, що ви працювали і співпрацюєте зараз так з польською газетою. Тобто розкажіть трошки про оцей ваш такий, таку діяльність, ту роботу, такий доробок ваш, і творчий також. Мій колишній одногрупник з університету,
Мамоту Буга Володимир, він відомий журналіст в нашому місті, і він, власне, працює журналістом в цій газеті, він прекрасна людина, і звернувся до мене з проханням прокоментувати деякі позиції, так, і відповісти на його запитання. Тому я щиро вдячна, що завдяки Володимиру, він знає мою стійку позицію щодо волонтерства, щодо інклюзивної освіти. Він зрозумів, що ми зможемо разом зробити цікавий сюжет. І ось, власне, так, завдяки йому народилося там це інтерв'ю в польській газеті. Як поляки взагалі реагують на те, що зараз багато дітей з особливими потребами залишились таки в Україні, і як вони можуть допомогти і приєднатися? Ми знаємо, що поляки – це одні з перших, хто простягнув нам руку допомоги, і вони багато і фур сюди відправляють з гуманітарними зараз і позиціями, так, і протягом всього часу вони також активно співпрацювали з нами і допомагали, і допомагають зараз. То от на сьогодні, чи з поляками у вас ведеться ось такі ділові, ну, скажімо так, зараз і ділові, і гуманітарні якісь кордони? Як ви взагалі звичайно, це робите? Звичайно. Поляки – це побратими, це дуже близькі люди і навіть до війни, але, звичайно, сфокусувалися максимально на допомогу нам в Україні від початку бойових дій. Так, ми співпрацюємо з Червоним Хрестом в Польщі, так, і нам допомагає в цьому благодійний фонд «Мрія дитини», дуже потужна волонтерська спільнота проживає саме у місті Львів, і завдяки ним нам почали допомагати поляки, польський Червоний Хрест. Так, є пацієнтські організації в Польщі, які пацієнтські, мається на увазі, це організації, які сфокусовані на допомогу дітям з особливими освітніми потребами, і ми також від них отримуємо і адресну допомогу, і допомогу нашим дітям, звичайно. А ось той благодійний фонд, яким ви опікуєтесь, пані Анно, це справді така організація, яка знає, які ж саме потреби потрібно. І тут часто люди запитують, що саме необхідно, тому що кожен благодійний фонд, він працює на якійсь основі, вони вже, хтось надає допомогу, наприклад, людям, які потребують чогось зараз, так, це такі вразливі верстви населення, а хтось працює лише з ЗСУ, а хтось з переселенцями, тобто насправді так розмежувалися, і це дуже добре, але благодійних організацій зараз багато. І як ваша організація, що зараз потрібно, що найголовніше треба було би зробити для діток, яким за аутисти діти, так, це їхні батьки, це ті родини, які завжди потребували чогось. Зараз, можливо, ще збільшилися їхні потреби. Звичайно, перш за все, я сфокусувалася від початку війни на допомогу матері і дитини. Власне, на території центру тривалий час працював і працює досі, звичайно, гуманітарний хаб. Тобто, перш за все, надавалася і надається допомога мамі і дитині з інвалідністю. Більше того, уявив собі, що потім долучилися внутрішньопереміщені особи, які мало того, що були внутрішньопереміщені особи, також в них були, в цих сім'ях були діти з особливими освітніми потребами. Відповідно, ви можете собі уявити, які були трагедії цілі. Так? Мало того, що люди втратили домівки і мусили тікати саме з такими дітьми, то вже не йшлося, чи хоче дитина їхати, чи не хоче. Та, люди рятували своє життя, і ми навіть своїм колективом, дуже запам'яталася одна історія, коли красива тендітна мама з п'ятирічним малюком прийшла до нас в центр, оскільки у дитини є невеличка затримка в розвитку, і дитина постійно бігала по першому поверху, і ми максимально намагалися психологині залучити її до робочого процесу, так, але дитина в шоці пересувалася безконтрольно, і нарешті прийшов Роман, це наш реабілітолог, чоловік, він взяв ту дитинку на руки,
і дитинка лягла на плече до цього чоловіка Роми, і таким чином він заніс дитину в аудиторію. Просто у дитини тато залишився азовець, залишився на той момент сидіти в Маріуполі, ви розумієте цю страшну історію. Жах, просто так. Йому просто не вистачало чоловічої уваги, йому не вистачало тати. Тата. Тобто ми маємо і так допомагати, звичайно. Ось ми активно допомагаємо ліками дітям, сім'ям, де знаходяться діти з епілепсією. Нам дуже багато допомагали і допомагають саме з цими вузькоспеціалізованими препаратами. Тому ми, звичайно, закликаємо. Жодного разу ми не відмовимо мамі, дитині, внутрішньопереміщеним особам, якщо вони прийдуть за адресною такою допомогою. Ну, і, звичайно, вони її отримають. А вже ЗСУ, я не можу не допомагати ЗСУ, оскільки в кожній сім'ї є чоловік, брат, у нього є побратими, так, є друг, є товариш, є однокласник, є, ну у так, кожного зараз, є. Взагалі, мабуть, звичайно. Жодної родини немає, в кого хто б... Тому ми не можемо не допомагати ЗСУ, розумієте? Хоча, війна все перевернула до гори. Пані Анно, ну і бачите, такі сильні люди тримаються і знають, що потрібно робити. Я хотіла попросити вас наостанок побажати все ж і українцям, і тим, хто от дуже потребує. А ви з такими людьми постійно живете, працюєте, ви знаєте, що треба сказати і як підтримати. І ваше слово, це слово дуже важливе. Будь ласка. Я хочу сказати, що перемога, вона беззаперечна, вона неминуча. І тому я тільки від нас з вами залежить, наскільки швидко вона буде. Те, що українці – це сильна нація, це найкраща нація в світі, це стійкий мудрий народ. Ми маємо кожен долучитися до допомоги зараз Збройним силам України, оскільки вони виборюють наше завтра. Тому кожен на своєму фронті, так, чи на волонтерському фронті, чи на освітньому фронті, на медичному фронті має долучитися для того, щоб у нас була завтра прекрасна, красива, незалежна Україна. Я вам дуже дякую. Анна Кириченко сьогодні була в нашій студії. Чудова жінка, сильна, така незламна. Я завжди пишаюся, коли приходять саме такі люди. І я розумію, що тільки так ми можемо бути попереду, і тільки так ми зможемо зробити усе, що від нас залежить, і навіть більше. І так і хочемо, щоб так було і надалі. Дякуємо, що були з нами, дякуємо, що дивилися нашу програму. Ми входимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.